Сердечний рекорд – до Дня родини. Новим національним досягненням 8 липня відзначилося селище Чумаки П'ятихатського району. Зафіксувати його особисто прибув легендарний спортивний коментатор і журналіст, засновник Національного реєстру рекордів України Валентин Щербачов. Зазвичай пан Валентин відбуває у відрядження заради спортивних досягнень, але цього разу, каже, не втримався, бо заявка від організаторів свята родини в Чумаках здалася йому дуже симпатичною. Щербачов назвав рекорд афористичним. Те, що кожен коваль свого щастя, підтвердили українські сім'ї. А долучитися до рекорду їм допоміг відомий дніпровський коваль Григорій Талісман. Він запропонував закоханим парам, молодим і досвідченим родинам, людям, які ще не створили власну родину, але прагнуть цього, самостійно викувати металеві сувеніри у вигляді серця. Готові вироби виклали ланцюжком і заміряли довжину. Дані внесли до Національного реєстру, а організаторам свята і ковалю талісману вручили відповідні сертифікати про встановлення рекорду. Довжина цього ланцюжка з сердець, викованих такими руками, 15 метрів 25 сантиметрів. Ну, аналогів у світі немає. Ніхто ще не додумався до того, до чого додумалися тут. Так що це не просто свято сім'ї, свято Івана Купала, а це, я думаю, для приклад для людей усієї планети. Ось так є об'єднуюча ідея, є сім'я. Це основа будь-якого суспільства. І я думаю, що державним діячам також нашим треба подумати. Цей рекорд встановили сім'ї. І до української сім'ї треба ставитися дуже обережно, берегти її. Я думаю, що от ці люди, молоді сім'ї, до речі, їх більшість була, вони вже не будуть думати їхати кудись туди за кордон працювати. Тому що у нас дуже цікаво в нашій країні. От цей рекорд ще раз підтвердує те, що Україна зараз на шляху розвитку. Давай, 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 сильніше, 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 ще, стоп, зі святом, щоб не боліли, щоб любили, були любимі, ну, щоб щастя було. Давай бандану, зав'язуй так серця. Зав'язуй. Чи рожевенько, як треба. Потім після реєстру, після рекорду, ви заберете свою. Дякую. 15 метрів, 25 сантиметрів. Давай, руки, рекорд!